НБУ збільшив обсяг видачі готівкових коштів у гривні за депозитними рахунками клієнтів зі 150 до 300 тисяч гривень на добу. Такий крок фахівці вже називають важливим сигналом вкладникам. Тепер вони розумітимуть, що свої депозити можна забрати досить швидко. Це особливо важливо в тій складній ситуації, яка на сьогоднішній день існує відносно ліквідації банків. Отже, НБУ дав вкладникам позитивний сигнал, що банківська система стає. Безусловно, это хорошо. Это говорит о том, что снижается административное давление на рынок денежного обращения, что делаются какие-то какие шаги к либерализации и улучшает возможность вкладчиков использовать те ресурсы, те деньги, которые у них находятся в банке.